Привіт, дорогі друзі, на каналі Дубровський Хвіст. У нас є така рубрика «Огляди мого барахла». І ось в мене є гамак українського виробника «Лелека». Ну, багато з вас, мабуть, хтось зі старих підписників в курсі, що такі у нас є. І ось, що мені одразу скажу, почну з мінусів, чому в такій упаковці. Там йдуть стропи і запакований сам гамак, а стропи окремо. Я не знаю, чому так зробили вони, хлопці, ну, з Лелеки. Чомусь вирішили, що це доречно. Ну, на мій погляд, це не прикольно, тому що, виходить, я буду в рюкзак класти, і стропи ці постійно десь буде там валятися. Не хорошо, але в остальному зараз буду пробувати його вішати. Я його не спеціально, я поки не був вдома, він лежав тут, мене чекав, і зараз я буду його, як то кажуть, пробувати повісити. Так, тільки для цього ще треба кота скинути якось. Жалко чи що? Ну треба. Все, тікай. Ти йому шерсті на тікай. Що у нас тут в комплектації? Раз стропа. Коротше, тут дві стропи з G-системою кріплення. Так, ось сам гамак, ось такий маленький, легенький, ну, щось там фірмове, якийсь, ой, ну це наліпка Лелека, ще одна наліпка Лелека, ну і сердешко, бо ми ж з України, да? А ось так вона виглядає в упаковці. У мене розмір XL, я взяв найбільшу, тобто їх є взагалі дві, M і XL. M це трошки коротша в довжину і в ширину, а це більше, тобто 3 метри в мене, 1,45 м. А тепер ми попробуємо це діло розвісити. Ну, як я вже сказав, це я буду перший раз його взагалі натягувати. І поки я цим мучаюсь, ну, пробую. Зразу розкажу, давайте по ТТХ, щоб не просто так дивитися, як я там вошкаю з цими стропами. Отже, дві стропи йдуть, не занадто вузенькі, але не дуже широкі, і чітко під них підходить оцей G, англійською образний цей гачок, ну, кріплення, який регулює якраз довжину. Дуже удобно, дуже швидко і просто. Мені це, я колись побачив огляд раніше. І мені сподобалось, бо є у мене приклад з інший гамак, там стропи чомусь вирішив виробник зробити просто такою шнуром таким товстим, який, на мій погляд, дуже шкодить деревам. А це стропи те, що треба. Отже, мій гамак Лелека Піксель сірого кольору, бо є інші кольори. Тканина нейлон 20D. Дан'є, чи як його називають. Тобто така легенька тканинка, зовсім така, ледь відчуваєш, коли розправляєш її. Там на кінцях, звичайно, такі, ну, товсті шнури, ну, або, як сказати, мотузка, така не мотузка. Так як у мене цей варіант розміру XL, то довжина його 3 метри, а завшишки 1,45 м. Тобто в ньому можна і спати, тобто брати в похід з ночівлею. Можна так валятися десь в парку, розтягувати, що я, до речі, планую. Спойлерок вам, якщо вийде. І вагу він витримує, ну, як виробник пише, 135 кг. Тобто дуже важкої людині такої високої, товстої, грубо кажучи, не підійде така штука. Ну, а я хоч і трошки набрав, мене витримує, має витримати. Якщо ви дуже худенькі, наприклад, молода пара, я так думаю, десь так кожен по 60 кг, то вдвох можна спокійно в нього лягати і відпочивати під відкритим небом в лісі. До речі, оце гамак, це йде одразу зі стропами, але виробник ще пропонує купити окремо, правда, маскітну сітку
та окремо йде тент. Ну, дуже такий тент якраз під нього, особливої такої форми. Ну, мене жаба задушила. Тим паче, що тент в мене є 3x3 метри іншого виробника. І я думаю, цього мені достатньо буде. От таке кріплення, за що мені дуже подобається. Дуже просте кріплення і надійно тримає мою... Я вже попробував, зараз я вам покажу. Отак от залазимо. Мене... Ага, обов'язково винімаємо всі гострі речі, бо все ж таки 20 день є, може не витримати. Ось так, лягаємо. Ну, я все уявив, як зараз щось не так забув, як трісне. Он ясновільможний підбіг. Бачите, трошки він прив'язаний подалі. Ось то, ось очки, все, можна лягати. Реально легенько, пухенько. І одразу, ну, приємно в ньому знаходитись. Мені сподобалось. Прям кайфи. Ну, на цьому все. Не забуваємо ставити великий палець догори, писати коментарі. Ну і слідкуйте, що там далі буде виходити. Поки я тут, я буду знімати відео. Ну, а на цьому знову ж таки все. Пока.